Чи потрібна бандеризація України зараз? Стадіону присвоїти ім'я лідера українських націоналістів. Коновальцю надати звання Героя України. Львівська облрада ухвалила документ до уряду і президента. Чому просте звернення львівських депутатів викликає хвилю обговорень не лише в Україні, а й у самому Львові? А Бандера, Степан, що для тебе поганого зробив? Довбню. Степан Бандера воював з трьома режимами. З німецьким режимом, з польським режимом і московським режимом. Львів як осередок локдаунів. Від п'ятниці місто Лева закриють на карантин. Зачинені будуть заклади харчування. Поживемо тиждень без святкувань. Чи достатньо у нас місць у лікарнях? І чи усім вистачить кисню? Усе найважливіше у четвер, 18 березня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.